Не можете служити Господеві і іншим богам, бо ваш Бог є Бог святий, Бог ревнивий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвятліший Отче ректоре, всечесні, преподобні отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри в різних куточках України і світу, які зараз на тій самій хвилі молитви з нами при помочі нашого живого телебачення, дорогі наші парафіяни, села Княжичі, які гуртуються тут, в цю парафію, у нашому храмі Пресвятої Троїці, в тому славному княжому селі під Києвом. Дорогі наші друзі, приятелі, жертводавці нашої семінарії, дорогі брати-семінаристи, які починаєте новий навчальний рік, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Слово Святого Євангелія, яке ми щойно чули, проголошує нам Бога, який є Богом-визволителем, Богом-переможцем. Вперше зрозуміли, ким є їхній Бог, як Спаситель, Визволитель. Люди Старого Завіту під час їхнього звільнення з рабства у Єгипті, коли бачили, як їхній Бог перемагає. Перемагає фараона, перемагає все те, що поневолює людину. Бог, який є Богом свободи, Богом, який звільняє людину, даючи їй свою силу, свого духа, який перемагає всяке зло. Але цікаво, що те нове об'явлення Бога-визволителя людини у Христі Ісусі відбувається в дуже цікавих обставинах. Батько приходить до Ісуса і каже: «Рятуй, поможи моєму синові, який є в полоні злого духа, який часто його кидає у крайнощі, то в вогонь, то в воду. До кого я не звертався, навіть до твоїх учнів, ніхто не міг допомогти». А Ісус вимовляє одну фразу, дуже глибоку, над якою я би запросив усіх вас сьогодні глибше роздумувати. Він каже: «О, роде, перелюбодійний і грішний, доки буду з вами, доки буду вас терпіти?» І тоді виганяє цього злого духа, звільняє цього хлопця, а своїм учням преподає урок віри. Бо ми чуємо, що вони, бачачи Христа-переможця, мали досвід поразки. І потім сам на сам, коли, можливо, вже ані той батько, ані люди не чули тої розмови, питають Христа: «От ти зміг, а чому ми не змогли?» І Христос говорить про віру. Каже: «Якби ви мали віру, як гірчичне зерно, то ви могли пересувати гори. А цей вид бісів перемагається тільки молитвою і постом». Урок віри, урок вміння перемагати, який Христос дає своїм учням. Але ця подія стається в дуже цікавий момент, коли Христос, зійшовши з гори Переображення, зустрічає цього батька, а потім каже: «Ось ідемо в Єрусалим. Ось син чоловічий буде виданий в руки грішників і вб'ють його, а в третій день він воскресне». То означає, що ця подія сталася в долині між двома горами. Тому що гора Переображення є на висоті, і Єрусалим є на висоті. Що означає ця подія, цей урок віри, цей благовіст Бога-переможця і визволителя для нас сьогодні, які слухаємо про цю подію? Давайте ми попросимо допомогти нам святих отців, які використовували дуже цікавий метод, спосіб пояснення глибшого змісту священного писання. Цей метод полягав у тому, що
один текст Святого Письма пояснював інший текст. Для того, щоб зрозуміти, чому в такий спосіб Христос звернувся до Батька, чому скартав цей рід людський, назвавши його перелюбодійним і грішним, давайте послухаємо одного праведного чоловіка Старого Заповіту, пам'ять якого, до речі, сьогодні святкуємо – Ісуса Навина. А подія дуже глибока і цікава. Пригадуйте, під проводом Ісуса Навина ізраїльтяни завойовують обітовану землю. Виганяють усіх ворогів, перемагають усіх царів аморейських. І ось в останній главі книги Ісуса Навина цей переможець заключає разом із своїм народом новий союз, новий договір з Богом. І тоді Ісус Навин біля міста Сихем каже до ізраїльтян, які бачили перемогу, які бачили, що не власною силою вони перемогли, але силою Божою, тому що ця вістка про те, що Бог воює за Ізраїля, йшла швидше від самого ізраїльського війська. І цей Ісус Навин каже до тих переможців, ви тепер живете в містах, які ви не будували. Ви тепер кормитеся з плодами полів, які ви не обробляли. Користуєтеся вином і оливою тих виноградників і тих оливних садів, які ви не садили. І каже, не можете служити одночасно Господеві і іншим богам. Бо ваш Бог є Бог святий, Бог ревнивий. Ті слова Ісуса Навина є свідком певної зміни релігійної свідомості в історії Божого народу. Дослідники кажуть, що в той момент, на піку перемоги, Ісус Навин пояснює своїм учням різницю між монолатрією і монотеїзмом. Монолатрія означає служити тільки одному Богові. І ось ізраїльтяни служили тому Богові, який їх визволив, дав їм обітовану землю. Але вони припускали, що існують інші боги. Боги тих народів, кого вони перемогли. І тепер починалася найтяжча боротьба. Бо божки, ідоли тих народів, яких вони перемогли, тепер можуть перемогти їх через змішання релігійних уявлень. А монотеїзм означає, що існує тільки один Бог. Інші ідоли, їх немає. Всі ті ідоли тих народів – це ніщо інше, як проекція власних хтивостей, власних уподобань, власних ідолів, які поневолюють людину на той божественний світ. Немає інших божків. Бог є Бог єдиний. І тому каже Ісус Навин, не можете служити Богові і своїм божкам і ідолам. Не можна двом богам служити, Богові і Мамонні, потім скаже Ісус Христос. Ваш Бог є святим, тобто єдиним. Крім Нього немає іншого. Ваш Бог є ревнивий. Ця ревність нічого не має спільного із ревністю, як сентиментом людини. Ваш Бог хоче цілковито вашого серця. Ви не можете одночасно вірити в Бога, а по секрету вірити, поклонятися ідолам. Бо тоді ви втрачаєте силу. Ви не втримаєте тої перемоги, яку ви щойно досвідчили. Саме це каже Ісус Христос до того батька. Він картає за перелюбодійність, невірність свій народ, який полишив свого Бога. Як говорили пророки, почав блудувати, віруючи в інших божків,
те змішання релігій, зокрема в Галилеї, було дуже велике в часах Ісуса Христа. Ви можете перемогти того злого тільки молитвою і постом, каже він учням. А молитва і піст не мають нічого спільного з якимось релігійним чи дієтичним ритуалом. Це означає залишити всі інші свої прив'язаності, всі інші свої переконання, всі інші людські релігійні ідеології і скерувати свою увагу, свою вірність тільки тому єдиному, справжньому, який єдиний існує, який дасть вам духа свободи, духа істини, який вижене перед вами всяку іншу силу, так само, як він вигнав аморейських царів перед обличчям Божого народу, який вступав в обітовану землю. Сьогодні ми починаємо новий навчальний рік, але сьогодні є начало індикта, початок нового літургійного і церковного року. І сьогодні вам, дорогі брати-семінаристи, сам Господь Ісус Христос через Слово Божественного Євангелія дає перший урок, дає майстер-клас віри. Можливо, в тому Слові Божого Святого Євангелія сьогодні відкривається зміст усього того, що ви тут у семінарії будете досвідчувати, будете переживати, будете вчитися. Сьогодні каже вам Господь, переступивши поріг семінарії, лишіть там, за порогом, усі ваші злі звички, усі ваші земні прив'язаності, все те, що не дає цілковито віддати ваше серце тільки йому єдиному. Бо Бог ваш є Бог ревнивий. Якщо ви будете з кимось іншим ділити своє серце, свою духовну увагу, будьте певні, що ви з тої семінарії рано чи пізно назад вилетите у цей світ. Господь Бог хоче, щоб ви цілковито тут занурилися у Нього. І в тій вірі, і в довір'ї до Нього зросталися. Тоді переможете. Переможете найперше свою власну гріховність. Отримаєте досвід Бога через ваше зростання у вірі. Один із великих духовних учителів церкви, абат Коломбан, говорив так, що той, хто пізнає Бога тільки через людські думки, той може швидко перетворитися на вченого негідника. Бога треба пізнавати перш за все через святість життя. Треба перемагати свою гріховність, тоді ти пізнаєш Бога. Зростати у знанні Бога, в Богопізнанні, можливо лише через зростання у вірі. Тому семінарія – це є місце молитви, посту, безнастанної праці над собою. А тоді вся інтелектуальна сторона навчання є лише нагодою зрозуміти те, що я досвідчив. Відкрити зміст моєї віри, яку я переживаю, спілкуючись в молитві, в духовному подвизі з Господом, який є Богом визволителем і спасителем. На жаль, в сучасному світі ми маємо феномен непрактикуючих християн. Або християн, які так себе називають через те, що їх батьки принесли колись до церкви, але самі вони не живуть своєю вірою. Ми маємо такий цікавий феномен, що один із очільників сусідньої з Україною держави каже про себе, що він є православний атеїст. Тому що буцімто живе звичаями православної культури свого народу, але в Бога він не вірить. Горе тій семінарії, яка випустить такого типу вчених безбожників.
Горе тій семінарії, яка передасть своїм студентам лише думки, опінії сучасних богословів. Але благословенна та семінарія, яка поможе нашим юнакам зростати у вірі і в богорозумінні. Бо саме тої вашої особистої віри, вашого досвіду ви повинні навчити інших людей, як духовні батьки, духовні отці, бо до того духовного батьківства сьогодні кличе вас церква. Хочу сьогодні особливо звернутися словом до наших освітян, бо сьогодні 1 вересня є День знань. Завтра ви, наші діти, підете до школи. Українська школа, яка починає новий навчальний рік в умовах війни. Це особливо героїчна школа. Хочу побажати, щоб ви зачерпнули тої сили із Божого Слова, з вашої віри в Бога, для того, щоб могти успішно здобувати знання у вашій школі. Сьогодні, згідно офіційної державної статистики, більше ніж 250 тисяч українських дітей більше не ходять до школи. Через війну вони не мають можливості вчитися. За них сьогодні хочемо молитися. Так багато дітей сьогодні не вміють вчитися офлайн. Одна дівчинка цього тижня розповідала, що питалася, що ти найбільше боїшся, коли йдеш до школи цього року? А вона каже, відповідати біля дошки. Бо я не вмію. Наші діти через ковід, через війну не вміють вчитися разом. Я хочу вам побажати, щоб цього року ви це навчилися. Щоб цього року справді ви могли йти до школи. Щоб наша держава і українське військо вибороли вам цю свободу для навчання. Хочу сьогодні подякувати і особливо помолитися за наших освітян, викладачів, учителів, бо сьогодні вчити дітей, які зранені стресом війни, це й особливий виклик. Але теж хочу сьогодні всіх заохотити за батьків помолитися, наших учнів і студентів. Тому що батьки теж є учасниками цього навчального виховного процесу. Усім вам сьогодні хочу побажати те, про що молимося на кожній літургії в молитві перед читанням Святого Євангелія. Зокрема, брати-семінаристи, вам це побажання хочу скласти. Там є такі слова. «Засвіти у серцях наших, людинолюбний владико, нетлінне світло Твого богопізнання, бо це є справжня освіта. І відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Дай нам, щоб ми, перемігши наші тілесні похоті, вели духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти є просвідчення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. В добру путь, в країну знань, до сили перемоги Духа Святого над злом у цьому році. Слава Ісусу Христу!